Доброго вечора. Ви на Думській ТВ. Ми продовжуємо працювати в прямому ефірі. Іншу годину будемо говорити про таке. Суд залишив Геннадія Труханова на посаді мера і таким чином не задовільнив клопотання спеціальної антикорупційної прокуратури. Ну, саме про це в течение этого часа. Будемо говорити прямо зараз. Ігор Бучков, громадський активіст, у нас у студії. Вітаємо вас. Ну, несподіване для вас рішення, або все ж таки очікували? Чому несподіване? Я вже как-то говорил, что с одной стороны отвечал на этот вопрос как блондинка, то есть 50 на 50. Mm-hmm. Да, может отпустят, может нет, но с высокой степенью тобто вероятности... Все-таки была, да, такая вероятность, что его не отпустят, або там какие-то будут... Ну, такая вероятность действительно была. Ну, я думаю, что действительно была, но, скорее всего, учитывая того, что Геннадий Леонидович после достаточно длительного отсутствия вернулся в Украину, ну, значит... Mm-hmm. Ось ви кажете про те, що вони домовились. І якщо ви розумієте це таким чином, то з ким домовились? З НАБУ, з судом? Думаю, що не з НАБУ. Ну, при тому, що давайте все-таки договоримося, що все, що я зараз говорю, це моє личне мнение і реально... картинку, договорился ли кто-то с тобой или нет, да, я не знаю. Но я думаю, что поскольку у нас сейчас страна вообще управляется в ручном режиме и управляется из администрации президента, то, скорее всего, с ними и договорился. Президент контролирует и САП, и НАБУ, и, можливо, еще нет, САП и НАБУ всі. Нет, но суды – да. Суди. Добре. Да. Давайте у нас є інформаційний сюжет, його подивимось. Хорошо. За підсумками того, всього того, що відбувалося із мером Одеси, дивимось і продовжимо розмову. Труханова не відсторонили від посади мера. Феміда відхилила клопотання антикорупційної прокуратури. Справу слухали у Солом'янському суді Києва. У понеділок вже апеляційна інстанція не змінила міському голові запобіжний захід. Він залишається на поруках нардепа Голубова. А ось суд першої інстанції заарештував майно мера Одеси. Це стосується власності, вказаної в декларації. За інформацією суду, таке рішення прийняли кілька днів тому. Нагадаю, мера Одеси затримали 14 лютого. Того в аеропорту Бориспіль. Йому інкримінують розтрату держмайна та Як ви вважаєте, така міра арештувати майно? Я так розумію, що це не все майно, але якесь. Я думаю, що це дуже не все. Да? Очень не все имущество. Я смотрел там, что было. Это одна квартира, не очень большой площади, по-моему, один земельный участок, что-то такое. А ви знаєте, ви дивились декларацію Геннадія Труханова? Знаєте, що він має? Ну, от я ж говорю, що по його декларації там достатньо немного. У його жени імущество гораздо більше. Угу. Вот. Но речь-то идет о том, что арестовано было то имущество, которое числится именно на нем. Ну, вы знаете, мое личное мнение, опять же, что это малая толика реального имущества нашего мэра. Ну, зрозуміло. Щодо роботи НАБУ, в цілому є дорікання от від вас, як від громадянина України, громадського діяча, вірите структурі? Больше да, чем нет. Так, поясніть. Больше да, чем нет. На сегодня НАБУ единственный правоохранительный орган, который инициирует процессы против чиновников высокого ранга, ну, связанные, скажем так, то есть подозрения с расхищением имущества, громады и так далее. Но жоден процесс до финала не дошел. К сожалению, да. Вот. Но тут уже вопрос может быть не столько к НАБУ, либо к прокуратуре, сколько к суду, потому что суд принимает окончательное решение. И вот здесь многие говорят, что для того, чтобы эта схема начала работать, к НАБУ, антикорупційній прокуратурі, потрібно додати ще антикорупційний суд. Так, ми вже про це з вами говорили у цій студії, про те, що необхідно в Україні вже започаткувати антикорупційний суд. Але не здається вам, що ті докази, склад звинувачення не дуже міцний, і тому суд не може прийняти рішення так швидко, як, мабуть, причому хтось хотів. Причому слабкий з самого початку.
Ну, вы знаете, я попробую ответить таким образом. К сожалению, я не был ни на одном заседании, хотя мы приезжали в Киев, но нас туда элементарно не пускали. Ну, маленькое помещение, может быть, это было сделано специально, может быть, ну, так, случайно. Так, а навіщо вам туди заходити? А чтобы, как минимум, ну, вот вы мне задали сейчас этот вопрос, я мог бы составить свое личное мнение. А в разговорах с другими, ну, в том числе с юристами, вот у меня, я слышал такое мнение, что на первом заседании действительно позиция САП, ну, то есть прокурора, была достаточно слабая. На втором, который проходил вот буквально позавчера, она была более сильная, но в результате все равно до складу злочину це все жодного відношення немає. Всі ці позиції, про які ви кажете, це там, ну, такі речі, які поряд йдуть. Слухання. Возможно. Я по образованию не юрист. Скажіть, ви не маєте, ну, можливо, ви їх все ж таки побачили, певні ознаки політичного переслідування в усіх діях і САП, і НАБУ? Щодо мера Одеси. Я думаю, що це не так, тому що, ну, допустим, у мене, або у нас, або у моїх колег достаточно большое количество вопросов к мэру, связанное просто с хозяйственной деятельностью. А вот вы не вважаете, что у НАБУ есть, ну, більш такі глобальні речі і прецеденти у всеукраїнському масштабі, які треба було б розглядати до того, як там карати мера і ще когось? Ми розуміємо, да, там певні корупційні схеми і таке інше, той же, ну, безліч таких речей можна згадати насправді. Я не зовсім зрозумів ваше запитання. Ви давайте саме виду, зараз да. долучимо до нашої розмови громадського активіста. Так, Владислав Балінський у нас на телефонному зв'язку. Вітаємо вас, Владислав. Да, добрий вечір. Ви були в Києві, наскільки ми розуміємо, в понеділок. І, ну, не дивились сам процес суду, але знаходились під стінами суду. І хочемо почути ваші коментарі та почути, навіщо ви туди поїхали, саме ви чому? Ну, я як слідив за самим ходом судебним, так і був під зданням, оскільки я як журналіст також без проблем мог проходити. Судебное заседание было открытым. Во-первых, ну, для чего, зачем? Ну, мне было очевидно, что НАБУ и САП нуждаются в поддержке, во-первых. Во-вторых, те вещи, которые происходят в Одессе, они, ну, как бы уже выходят за рамки только лишь города или области. Я думаю, что это событие национального масштаба, поскольку Геннадий Леонидович тоже непростой чиновник, он является топ-коррупционером на сегодняшний день. И по механизмам воровства, я имею в виду существующим, и по суммам. Владислав, скажите, пожалуйста, саме вы поїхали, чому? Це не вважаєте ваш громадський обов'язок, чи як? Ну, я, честно говоря, не понимаю, почему, к примеру, не считают и люди, поскольку, когда мы говорим о децентрализации, мы понимаем, что участие громады просто необходимо в контроле над расходованием бюджетных средств. Это наши деньги. Поэтому, извините, хотел бы кто-то того или нет, мы будем ездить, будем пытаться контролировать, в том числе и на месте, если это будет необходимо, в Киеве. Ну, необходимо помнить, что это же не было рассмотрения по сути вопроса. Да, это всего лишь в качестве обеспечения фактически иска. И для того, чтобы препятствовать давлению на ход следствия и продолжение участия в коррупционных схемах, пытались отстранить на время, опять же, Геннадия Леонидовича от занимаемой должности. Но, как показали события в последующем, давление оказывается даже на самом элементарном уровне. Фактически нас пытались упрекнуть в том, что мы общественники и якобы ведем не так себя, как хотелось бы депутатам, ну, в общем-то, представителям Галантерника и Труханова, поскольку, как я вижу, уже на сегодняшний день эта вся фракция «Доверяй делам» заточена под фактически одного человека.
Ну, почули вас, Владислав. Дякуємо, що долучились до нашої розмови. Владислав Балінський, громадський активіст, був на телефонному зв'язку. Ігор Бучков, громадський активіст. Я продовжую, власне, питання про всеукраїнський масштаб. Ну, є безліч схем, починаючи від Роттердам Плюс, да? І це ж не мільйонні у гривнах оборудки. І компанії-монополісти, які також не у мільйонах там свої статки рахують. От НАБУ чомусь не займається цими схемами, а от Труханов Геннадій дуже цікавить їх. Ви знаєте, я з вами соглашусь і ні, соглашусь. Тому що, з одної сторони, дійсно, розмір проблем в Україні є і гораздо більше, ніж конкретно в Одесі. Але в той же час Одесу не можна збрасувати зі щитів. На сьогодні це одна з ключових точок. От я питаю на вашу думку, чому справа Труханова – це така от ключова точка. Ну, ви знаєте, може бути, в якоїсь степені і благодаря тому резонансу, який періодично підіймався, періодично виникав і привлекав внимание средств... Резонансу стосовно краяну? Стосовно краяну і стосовно других, скажімо так, сомнительних зділок, які осуществлял горсовет. Да. Тобто ви навіть не допускаєте того, що це може бути якась така демонстрація і кому? Політичні... Ви знаєте, мені кажуть, что господин Труханов в достаточно неплохом контакте с администрацией президента. Вот. И если он сюда уже вернулся, как я говорю, то, скорее всего, договоренности состоялись. Поэтому видеть в этом какую-то политическую подоплеку, наверное, я не возьмусь. Скажите, про политическую якусь там складову. Вот, власне, вы себе відчуваєте у більшій мірі громадським активістом, чи все ж таки людиною, яка, ну, якісь політичні інтереси відстоює? Власні або, не знаю, когось ще? Ну, ви знаєте, у мене є лічні, мабуть, амбіції, але я не відставлю... А які? Можете про них сказати? Хочете стати там депутатом міської ради? Ну, для начала, так, да, депутатом міської ради, да, так. Для чого? Ну, вы знаете, на этот вопрос я ответил уже для себя достаточно давно. Более того, вот миссия нашей организации, она была прописана там. Да, Одесса – город, в котором хочется жить. Кстати, как оказалось, Костусев когда-то уже эта фраза у него звучала. А для того, чтобы это сделать, чтобы этот город стал таким, как хочется жить, да, допустим, там чистые дороги, безопасный город – а власть... И вы прямо сейчас можете это все гарантировать, когда станете... Нет, но никто гарантировать ничего не может. Но есть некие, скажем так, стремления и посылы. И если Геннадий Труханов завтра вам пропонує співпрацю, так, ну, в складе партии, фракции «Довіряй делам», будете погоджуватись? Нет, в партию «Довіряй делам» я не пойду. А куди идете? Ну, я являюсь членом партии «Силы людей». Ну, вона представлена у міській раді? Нет. Но мы хотим, чтобы она была представлена. Ну, тобто, и на следующих выборах мы будем участвовать. Конкретная, да, мета, да? Вы хотите занять там певное место. Это, но это не цель, это способ. Потому что для чего это нужно? Нужно поменять правила, по которым этот город живет и работает. А для того, чтобы эти правила поменять, ну, в эту власть нужно войти. При этом я вам скажу так, что если мои личные амбиции не реализуются, но изменится система в целом, я тоже буду удовлетворен. Ну, все ж таки, ми вас, у вас титр, і представляємо ми вас як громадського активіста, діяча. Пожалуйста. Тому стосовно ще питання, не про ситуацію із мером. От із шлагбаумом на Нежинській 25, ви щось чули? На Нежинській чи на Каманіна? На Каманіна, я вибачаюсь. Да. Так. Да. Ви там були присутні? Ні, я там не був присутнім, але там були інші мої там, колеги. Я от просто також хочу зрозуміти і прокоментуйте. Одна ж справа, коли активісти створюють якийсь інформаційний прецедент, да, про який там, ми говоримо, і дійсно там шлагбаум або щось, чого не має бути там на місці, це все добре. Угу. А інша справа, коли активісти там проводять якусь кропітку роботу, вони мають на руках висновок суду, у якому зазначено, що шлагбауму тут не має бути, і тоді на абсолютно законних там підґрунтях вони там приходять і роблять якусь добру справу. От виходить, у нас такий все інформаційний бум. Опять же, я с вами и соглашусь, и нет, Елена. Так. Потому что, к сожалению, на сегодня наши суды не демонстрируют эффективную работу. А кто-то намагался взагалі? Ну, да, вот конечно. Стосовно... Я лично сам, скажем так, являюсь субъектом, который неоднократно обращался в правоохранительные органы. Нет, не по Каманину, по другим.
Мы просто говорим, что суды... по команде за активистов? Вы же там все друг друга знаете. Ну, вы знаете, мы все друг друга знаем, но мы не все занимаемся одним и тем же делом, и в один и тот же момент времени можем находиться в разных местах. Поэтому, например, для меня ситуация по команде, но я знаю примерно так же, как и вы. То есть из средств массовой информации и из сети. Ну, то я, ви ж розумієте, до чого, да, я веду, що це все, ну, зазвичай починається і закінчується просто скандалом. Ну, смотрите, ну, якщо правоохоронна система... Посварили міську владу, поліцію, да, і да, все закінчилось. Да, да. Но в то же время, так безкінечно. Якщо правоохоронна система не працює, якщо суди працюють, м'яко говоря, неефективно, задача общественности вообще, в будь-якому случае, обращать внимание на то, що делается не так, неправильно. А скільки от разів ви зверталися до суду і назвіть конкретний прецедент, останній? Ну, коли ви відстоювали власні права або чиїсь права як громадський активіст у судах? Лично я подавав заявлення это по Тираспольской площади, к сожалению, дальше это дело не пошло. Суды, вот, ну, чаще ми обращались... Прикладка, там завышенные, там... опять же, как всегда, это завышенные сметы по, ну, по производству работ. Чаще мы обращались в ГУНП, в прокуратуру, в аудиторскую службу. К сожалению, то же самое. Мы либо получали отписки, либо не получали вообще никакого ответа. Ну, тобто рік тому ви таку роботу, да, робили? Ну, в основном это 16-17 год. В этом, да. Вам здається, що краще можна... повлиять, ну, це коли ти виходиш на демонстрацію, виходиш і піднімаєш питання у публічному якомусь сенсі. Ви знаєте, у кожного чоловіка або у кожної організації, ну, свої, да, задачі і свої способи. І, в принципі, у чоловіка, який займає активну громадянську позицію, одна із його основних функцій – це дійсно привлечь внимание. Средств массовой информации. А до справ, коли будемо у такому разі доходити? Ну, смотрите, от виходить, хто знову таки доходити до справ? Такий, ну, от у вас посил такой. Если вы не решаете этот вопрос в суде, вообще не поднимайте его. Ні. Питання у тому, що... ну, от дивіться, ви ж самі про це сказали там кілька хвилин тому, що у вас є політичні амбіції. І, звичайно, ну, це вам просто вигідно говорити про якісь проблеми, да, і створювати інформаційні якісь там ви знаєте, мені, як жителю міста, було б гораздо вигідніше жити в місті, де все, скажімо так, робиться добре. Ну... все отлично, все нормально. Я тогда бы на самом деле занимался бы другим, занимался бы своим бизнесом, зарабатывал бы деньги, кормил бы семью, ездил бы в отпуск, а не стоял бы на морозе, не пикетировал там, допустим, Одесский городской совет, в частности. А коли це було востаннє? Что именно? Пикетували на морозе міську раду. Ну, последний раз на морозе вчера, но это в Киеве. Вот, я вам скажу, достаточно дискомфортно. И когда нам закидывают, вот, мол, там все стоят, ну, за гроші, так? За гроші. Ну, а от давайте тоді розвінчимо ці міфи. От дивіться, про що думають громадяни, суспільство. Скільки людей поїхало до Києва із Одеси? Ви, мабуть, знаєте. Ну, так. Знаю. Ну, где-то чоловік 70, може бути. 70 людей поїхало до Києва. Перше, це треба мати транспорт, так? Так. У понеділок треба залишити всі свої робочі питання. Так, не, так. У когось бізнес, у когось там робота, у когось якась... Так чому, мол, вони поїхали? Да. Так, хто? Так, де поэтому... знайшли час, є гроші? Є відповідь на ваш вопрос. Я вже готовий відповідати. Тому поїхало 70 чоловік із мільйонного міста. Тому що достатньо складно знайти час, настільки мати мотивацію для того, щоб туди їхати. На сесію Одеської міської ради не прийшло під стіною Одеської міської ради 70 людей. А от до Києва приходило більше. Ну, десь, але до Києва поїхало 70. Ви розумієте, про що я питаю? Да, тому що хтось уровень... зміг знайти гроші. Те, хто приходять на сьогодні, ті, хто приходять під... Давайте чесно і прямо. Зацікавлені. Зацікавлені. Ну, в каком... Ви зацікавлені. Що ви маєте в виду під зацікавлені? Для того, щоб, ну, можливо, колись стати депутатом міської ради. Можливо, хтось, хто там був з вами також, там, хтось хоче мером стати. Ні, хтось... я буду утверждать, що в першу чергу інтерес знаходиться не в реалізації личних амбіцій, а в реалізації, скажімо так, інтересів, ну, наверное, города і общества в цілому. Альтруїсти чисті.
Вы знаете, да, если я этим занимаюсь 3 года на сегодня, и я не получаю за это зарплату... И при цьому чомусь ви хочете ось у це, ну, таке, фактично, болото, да, там, де корупція, де там змови і таке інше. А я не хочу, щоб це було болото. А ви прям можете все змінити, ну, це ж... Ну, ви знаєте, як-то ви мені цей вопрос вже задавали. От ви прийдете, і ви не будете воровати. Примерно так це прозвучало. І я вам сказав, да, у вас буде можливість це перевірити. І дійсно, я сподіваюся, що така можливість у вас буде. Дякуємо, Ігоре. Дякую. Ігор Бичков, громадський активіст, був у студії. Прерваємося на невелику паузу і повертаємося і продовжуємо цю тему.